Сепаратизм не пройде. Сестер Ковальчук, які викладали в педагогічному університеті Драгоманова і відзначились сепаратистськими заявами у соціальних мережах, сьогодні відсторонили від пари і запустили процедуру звільнення. В день у старшої сестер Інни Ковальчук мали бути пари на 2-му та 6-му курсах, але вона на них не з'явилась. Замість неї в деканаті факультету призначили заміну. На пізніше засідання працівників факультету, на якому вони працювали, засудило позицію своїх колег і вирішили звернутися до ректора із вимогою звільнити їх негайно. Разом із тим, декан факультету Алла Зернецька зізналась, що таку поведінку своїх колишніх випускниць розцінює як удар у спину, адже сепаратизму їх на факультеті не вчили. Прийшла нарада виробничого колективу. Весь професорсько-викладацький склад був на цій нараді. І викладачі засудили поведінку цих двох бувших наших колег. Всі були дуже обурені. Вони дозволили собі те, що не має дозволити собі ані християнин, ані громадянин, ані фахівець з виховання і освіти.